знову новини у файному ранку. Вітаю усіх, хто зараз з нами. Цієї доби на Тернопільщині сталося дві пожежі. В селищі Скала Подільська Борщівського району загорілася сажа в димоході житлового будинку. А у селі Біла Тернопільського району горіла трансформаторна підстанція потужністю 10 кВт. Травмованих не було, рятувальники вогонь загасили, причини пожеж і матеріальні збитки встановлюють. Про це повідомив оперативний черговий з питань цивільного захисту населення облдержадміністрації Євген Іськів. Також він розповів, що цієї доби 29-річну жительку Бережан доставили в Бережанську районну лікарню з ознаками гострого отруєння продуктами загоряння. Вона отруїлася через порушення правил при користуванні пічкою. Зараз жінка знаходиться у медзакладі, каже Євген Іськів. Сьогодні у приміщенні Тернопільської обласної ради, що на вулиці Грушевського, 8, відкриють проєкт Міністерства юстиції «Open Space» – відкритий простір. Це новий формат роботи органів реєстрації цивільного захисту, цивільного стану. За словами начальника обласного управління юстиції Едуарда Кольцова, раніше відділи реєстрації актів цивільного захисту, цивільного стану були закритими, а зараз працюватимуть без черг і часових затрат. Жителі обласного центру та Тернопільського району зможуть швидше отримати 14 реєстраційних послуг. Зокрема, зареєструвати народження дитини, подати та зареєструвати шлюб, розірвати шлюб, подати заяву на зміну імені та за потреби отримати всі необхідні документи щодо проведених реєстраційних дій. Як повідомив Едуард Кольцов, сплатити послуги можливо буде через термінал, не потрібно буде шукати банківське відділення. На відкриття системи Open Space завітає перший заступник міністра юстиції України Олена Сукманова, зазначив Едуард Кольцов. Сьогодні через проведення ремонтних робіт не буде електропостачання у деяких населених пунктах Тернопільщини. З 9 до 16 години у селах Жеребки, Іванівка, Мислова Підволочиського району. З 10 до 16 у селах Колодно, Витківці, Олишківці Збаразького району. У Білокриниці та Будках Кременецького району. З 9 до 17 години електропостачання не подаватимуть у Лозах, Мусорівцях, Чеснівському Раківці Збаразького району. У Малих Кузьківцях та Білозірці Лановецького району. У Гранітному та Марковій Монастириського району. У Бокові Підгаєцького району. У Підгайчиках, Залав'ї, Зарваниці, Ладині. Дичині, Теребовлі на вулиці Шевченка, на хуторі Вишеньки Теребовлянського району, у Чорткові на вулиці Золотарка та у Сосулівці Чортківського району, у Матвіївцях і Шимківцях Шумського району. З 10 до 17 години світла не буде у Дзвинячій і Шимківцях Збаразького району, Коршилові Зборівського району, у Кременці та селі Попівці і хуторі Загадки Кременецького району, в Озерні, Гукалівці, Кобзаріці і на хуторі Гребля Зборівського району. Про відключення електроенергії повідомила прес-секретар Тернопільобленерго Наталя Лисак. За добу лікарі швидкої в області 513 разів виїжджали на виклики. У Тернополі 182 рази і госпіталізували 33 людей. Вчора ввечері о 22 годині 22 хвилини швидку викликали на вулицю Текстильна, 28. Там пішохода збив автомобіль. 57-річного чоловіка бригада медиків доставила до лікарні. Там він помер. Про це повідомила старший диспетчер швидкої допомоги Наталя Джус. Сьогодні вихованці 3-го дитсадка Тернополя випікатимуть печиво. Його передадуть волонтерам акції «Миколай про тебе не забуде». Згодом випічку роздадуть дітям із малозабезпечених сімей та дітям-сиротам. Як повідомила завідувач дошкільним закладом номер 3 Ольга Довбенко, випікатимуть печиво усі вихованці садочку. Це більше сотні дітей віком від 2 до 6 років. Я подумала, що, можливо, буде цікаво нашим діткам, особливо випекти власноруч випічку, печиво саме, діткам, сиротам із якихось малозабезпечених сімей. Ми це все діткам озвучуємо, тісто ми вже замісили. На завтра кожна дитина буде сама розпечувати це тісто, сама вирізати форму тістечка. І за коли діти будуть спати, ті тістечка випечуться, а ввечері діти будуть його розмальовувати айсінгом. І це десь таким чином ми дітей будемо виховувати доброту, милосердя і повагу до ближнього. Фін...
Фінал спортивно-патріотичного фестивалю «Ігри патріотів» відбудеться сьогодні, 11 грудня. Участь у ньому візьмуть третьокласники тернопільських шкіл, повідомила директор Тернопільського міського центру фізичного здоров'я населення Галина Федорович. За її словами, змагання проведуть у спортзалі 24-ї школи Тернополя. На 14-ту годину очікується 8 команд, 8 фіналістів. Це переможці та команди, які зайняли другі місця у зональних змаганнях. Ну, власне, безпосередньо це 27-ма школа, це 7-ма, 24-та, 18-та і, відповідно, інші. Що стосується 8 команд, 8 найкращих, от, які змагатимуться у естафетах, змагатимуться у вікторині, та така гра називається «Складання пазлу», де залучена вся команда. Власне, змагання проходять вже в четверте, це четвертий фестиваль. Минулорічні чемпіони були 7-ма школа, цьогоріч вони знову в фіналі, презентували одну з найкращих презентацій. Будемо бачити, хто переможе, оскільки незалежне суддівство визначить переможця. Зазначу, за словами Галини Федорович, впродовж минулого тижня у 4 школах Тернополя відбувалися зональні змагання серед 20 команд третьокласників. Фестиваль «Ігри патріотів» започаткували 4 роки тому. Він складається із 3 частин. Презентація команди, спортивні змагання та вікторина на патріотично-історичну тему, повідомила Галина Федорович. І на цю годину це всі новини. Зустрінемось з вами о 8:30.